Саш, вітаю з перемогою. Які зараз відчуття? Прометей доказав, довів, що ви в будь-якій ситуації маєте чемпіонський характер, так? Так, це правда. В першу чергу хочеться привітати всіх, хто вболівав за нас, хто з Прометеєм, нашого президента, наших став, наших всіх гравців. Прометей! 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 Це друге чемпіонство з цією командою, бо це в Україні. А суперкубок? Суперкубок, чемпіонат України, зараз чемпіонат Латвійсько-Естонської ліги. Ми дуже щасливі зараз, багато емоцій. Вівторок у нас вже матч Єврокубку. Я хочу сказати, що ця ж перемога ми адресуємо до Дениса Лукашова, який сьогодні був прапорований. Денис, ми з тобою. Ти зробив дуже багато для команди. Дякую тобі за це, і ми сподіваємось тебе побачити якнайшвидше на паркеті. Ти сьогодні виводив команду в якості капітана, тому що Денис Лукашов сьогодні мав дуже важкий день, так, але ви подарували йому таку радість у вигляді чемпіонства. Чи щось відомо ще? Ми отримали відео, да, від Дениса, що все гаразд, операція пройшла успішно. Чи ще щось відомо, як він? Нічого більш не відомо, він був прапорований добре, дуже гарна там клініка в цьому Каунасі, дуже гарні доктори з ним, і якнайскоріше він вже повернеться до Ріги, я думаю, завтра, і буде ще наблюдатися в четвер чи п'ятницю, він мені казав, знову поїде в Каунас, а після буде проходити місяць реабілітації вже в Ризі, так вважаю. Дякую, ще раз вітаю з перемогою. Саш, дякую.